перше, що зробив, зустрівся з друзями. Відомий на всю Україну професор з окопу приїхав на 4 дні до рідного Ужгорода. За понад рік воєнного стану вчетверте вдома. Проте після вирішення важливих справ знову на фронт. Правда має перемогти зло. Крапка. Боремося за освічену націю, так, і завжди цивілізація перемагала варварство. Саме освітня діяльність для Федора Шандора дуже важлива. Поміж кулями в окопі професор читає лекції, що вже стало мемом. І зараз насолодився кілька днів спілкуванням зі студентами, читаючи вживу лекції. А ще з колегами, їх називає вже родиною. 27 років разом. Устиг навчану раду та засідання кафедри провести. Всі свої обов'язки, які на нього покладені, як на звичайну кафедру, так і на викладача, він виконує. Тому ясно, що це важко, це не просто, тому що це, звичайно, на тих людей, які зараз захищають наші кордони, це ж велике емоційне навантаження. Але Федір Федорович справляється. Тільки один викладач, це є Федір Федорович, який зараз у лавах Збройних сил України. Але в університеті є такі, є таких викладачів немало. Ми, звичайно, пишаємося ними. Федір Шандор каже, цього разу прибув з важливою місією. Як депутат на останній сесії Закарпатської обласної ради звернувся до депутатського корпусу. Проголосували за важливе питання звернення і отримання громадянства бійцям, які і живуть на території Закарпаття, але не є громадянами України і воюють з 14-го, 16-го і з 22-го року у складі Збройних сил, в 128-й і в 101-й бригаді, і везуть ці документи, і я думаю, що все буде гаразд. Ми почали цю процедуру встановлення громадянства тим, хто воює за незалежність України. Також на засіданні сесії урочисто передав представниці Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Олександрі Чизмадії прапор із автографами бійців. Солдати 4 бригад, де служать угорськомовні українці, підписалися на цьому прапорі і хотіли передати знак подяки до угорського народу і угорських волонтерів, які допомагають, надсилають нам багато допомоги. Прапор, який підписали, прапор – символ угорської революції проти російського поневолення в 56-му році. Ми дякуємо угорському народу, підписуємо промолю родним. Наскільки вдалося, приділив увагу родині та вірним друзям. Нарешті він приїхав і таке, знаєте, перезавантаження, має колосальний досвід, так, якби в викладанні, плюс такий життєвий досвід, плюс там мотивація, яку він дає і бійцям, і знову ж таки, і нам, як тут волонтерам, які з ним співпрацюють. Тобто це все такий дуже такий позитивний момент, який додає силу. Особисто для мене друг, з яким ми разом останні 20 років в різних ініціативах, в різних подіях, фестивалях, консультаціях, навчаннях для громад. Тобто це дуже таке, знаєте, як такий живий організм, де ми один одного доповнюємо. А ще кілька важливих завдань виконав, які пов'язані із ювілейними історичними датами для Закарпаття. 175 років з часу угорської революції Лаєша Кошута, Шандора Петефі, люди, які були на території Закарпаття і які дали відсіч російській армії генерала Паскевича. Це символізм, ювілей. Він був на території Закарпаття, він пов'язаний з угорською громадою. І з історією України, і з історією Угорщини – це об'єднуючий фактор. І разом із міським головою Берівської територіальної громади Золтаном Адальбертовичем Бабяком посадили історичне дерево абрикос Кошута. Ну, це унікальне явище. Воно має вже 2 аспекти – історичний, культурний, ну і ясно, що туристичний. Колеги у всіх починаннях за здатність об'єднувати людей та зусилля називають Федора Шандора феноменом. А завдяки тому, що і він своєю харизмою так здатний об'єднувати людей, з іншого боку, йому довіряють, так, і разом ми теж можемо більше досягати. Якби. Тобто це такий, знаєте, феномен, така можливість віддавати, так, і знову ж таки людей це налаштовує на те, щоб теж бути таким, як він, і знову ж таки допомагати. 4 дні вдома і знову на фронт. Розповісти захисник про місце дислокації не зміг через безпековий фактор. Проте, каже, армія багато чому навчила. Перш за все, дисципліні та самодисципліні. Війна – це є війна, алягер-комалягер. Да? Мене колеги завжди на фронті і в цивільному житті. Не пам'ятаю, зібралася дежурний взвод, який я відходив.
все, хлопці, все нормально, завезли, передали, забрали водичку, привезли БК. Вони кажуть, я все, хлопці, в порядок, йдемо. Вони кажуть, Федор Федорович, на фронті мене теж так кажуть, Федорович. Кажуть, Федорович, а? Я кажу, що? Ну, в кінці. Я кажу, а, все буде добре. Наразі Федір Шандор відповідає за інформаційно-цивільну співпрацю. Каже, це означає організація допомоги у ремонті авто, прийом і розподіл важливих військових вантажів, зокрема техніки. Організував допомогу із 18 країн світу, медикаменти, специфічні грузи. Тому моя зараз функція як цивільно-військової співпраці – це безпосередньо медійний момент, чим більше про нас знають з позитивної сторони, тим більше нам допомагають. Ну і друге, організація цих потоків регулювати. Федір Шандор запевнив, колись після перемоги все викладе на папері. Вже й назву підручнику придумав – філософія війни.